Всім привіт! В цьому відеоуроці ми зробимо реєстрацію нового користувача. І так, заходимо в api.php, в роути і прописуємо root group, до якої групи роутів буде відноситися в даному випадку наш роут реєстрації. Група буде у нас називатися out. Окей. Дальше. Ми визиваємо функцію. І пишемо вже наш root. Метод передачі буде у нас post. І ссылка сама регістр. Визивати ми будемо контролер. Назвемо його out-controller. Він поки у нас ще не созданий. Але ми його зараз досить скоро створимо. Так, out-controller клас. І метод регістр. Окей, ставимо крапку з комою. І йдемо створювати наш сам контролер. Відкриваємо термінал. На через GitBash, можна через в даному випадку через PHP Storm термінал. Окей, заходимо в нашу папку BAPI і в ній прописуємо команду Artisan на створення нового контролера. PHP Artisan Make Controller і назву нашого контролера Out Controller. Окей. Так, контролер у нас створився. Ми бачимо. Давайте відкриємо його і глянемо, що в ньому є. Але спочатку давайте імпортуємо сам контролер. Вон до зверху, як ми бачимо, він імпортувався. І все значить добре. Так, давайте далі. Перейдемо в наш сам контролер. Так, він розширюється класом controller. Пишемо нашу нову функцію. Регістр називаємо її, так як в нас і названа в api.php. От так от регістр. Окей. Вернемо JSON, так як ми пишемо API, REST API, де будуть у нас всі запроси приходити і вертатися в форматі JSON. New JSON response. Ну і давайте true напишемо для тесту і 200 success. Для тесту, чи взагалі працює наш
метод route. Чи ми сюди взагалі достукуємося? Відкриємо Somlia. Так, у мене тут вже настроєний сам запрос. Не до кінця, звісно. Так, у нас є папка, яку я створив, назвав out. В папці додавав ще, вон, є в меню, де можна створити папку. В папку я вже цю додавав ще HTTP request. От, також сюди додав. І тут вже прописуємо пост. У нас в api.php йде по запрос. Та я вам покажу, от, по запрос йде. Далі йде сама група out і сама ссылка регістр. Так, виберемо JSON. І давайте попробуємо постукати. Ага. Ще хотів сказати по поводу API домен. Ми можемо його також настроїти. Заходимо сюди, нажимаємо плюсик і додаємо новий environment. От я вам покажу просто тест, назвемо його. Сюди в об'єкт вставляємо наш ключ значення. От, так як тут, наприклад, API домена і HTTP. Так, я видаляю цей. Окей, так, щось не підсвічується. Такий буває глюк у нас в Insomni. Треба кольори поміняти. І воно автоматом пересохраниться. Так. Є, поміняли, все. Зараз у нас буде доступний наш API домен. Щоб каже нас не писати API домен, ми його просто підтягуємо з загальних настроїв. Так, як ми бачимо, не можемо додзвонити до сервера. Забув, я сервер не запустив наш, доки. Зараз запущу. Так, довго щось запускається. Нічого. Так. Все, ми запустили наш сервер. Давайте знову повторимо запрос. Send. Не знайдено. Не знайдено, не знайдено. Дивно, ну, давайте глянемо в наш, стоп, глянемо в наш метод, тут все добре, так, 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 що ж може бути? Давайте додамо сюди квест. Діло не в цьому, але ми його давайте додамо сюди. Хай, нехай буде. І вернемо квест. Так. Send. У нас взагалі не бачить нашої ссылки, не запросу, то її не існує. Давайте глянемо в самому, в самих роутах, що там відбувається.
Пишемо PHP Asana out і ліст, список наших аутів. Так, тут у нас щось не то. Окей, давайте зайдемо в Docker і там пропишемо цю ж саму команду. І глянемо, чи є в нас взагалі наш роут. Так, в термінал. PHP-Asan. Лист. Да, у нас пост запрос тільки є Exhaust Solutions і Update Config. Нема в нас нашого запроса, тому давайте почистимо всі кеші і роутів, і все почистимо, і подивимося знову. Десь воно закешувалось. Пишемо PHP-Asan Optimize і Enter. Окей. І давайте знову поглянемо наші роути. Так, о, чудово, появився наш роут, кого не було. Окей, давайте знову зробимо запрос. Так, вернуло true, так як ми там написали в нашому методі. Все, якби, працює. І це чудово. Так. Давайте вернемо те, що ми відсилаємо, той реквест, сам запрос, який ми відсилаємо, ми його і вернемо назад. А тут напишемо name, який-небудь там тест, і напишемо ще email. Це показує місце, якби все для тесту. Я в майбутньому там вже для свого проекту подобавляю кучу полів, які потрібно. Так, як ми бачимо, нам вернуло те, що ми відправили. Тобто, у нас все коректно працює і все якби йде за планом. Так. Я надіюсь, у вас також все відпрацювало. Якщо ні, пишіть. Так, далі. Створимо реквест. Назвемо його register request. Для того, щоб ми могли в цьому register request зробити валідацію. І вже з допомогою валідації ми могли наші дані, якби, щоб лишнього нам нічого не присилали. Або щоб не хватало чого-то. І так. Підключили ми наш Register Request. Тут поки ставимо true, тому що ми поки авторизацію не робимо. Так, у нас буде по двом полям name required, тобто поле буде обов'язковим, і email. Воно також буде обов'язковим, але при тому всьому воно ще й буде унікальним, ну як email йти. А також унікальним емейлом в таблиці users, так як у нас користувач храниться в таблиці users, тому і порівнювати ми будемо з таблицею users. Унік. Далі. Таблиця наша users. От.
Все. Так. Правила ми написали. Тепер нам треба ще додати одну функцію для того, щоб, якщо нас не пройде валідацію, то щоб вивело повідомлення користувачу. Filet validations. Так, це нам все не потрібно, видаляємо, а додамо сюди true, new, і нам треба HTTP response exceptions. Так, є. Ми це все будемо вертати JSON-ом. Тут пропишемо поля, які ми будемо вертати. Тобто там буде success, буде false. Що там message? Напишемо. З валідатора візьмемо, що іменно за помилка. Ну і сама помилка. От з валідатора візьмемо. Меседж то якби напишемо, а от дата буде вже наш валідатор errors. Так, окей. Все, давайте пропишемо ще для них документацію невеличку. Так, окей. І тут пропишемо документацію. Окей, так. Все, обов'язково. Ну, все, давайте попробуємо видалити number name і відправити запрос. Як ми бачимо, name повинно обов'язково бути, його нема у нас. І email у нас також, як не email, нема собачки. Добавимо собачку, і у нас тільки name не буде. Так, да, тільки нейму нема, який йде як обов'язковий. Давайте вернемо наш нейм. Є, вернули наш нейм. Тут поставимо собачку кому. Окей, send. І нам верне той же ж об'єкт даних, яких ми і відправили. Так, значить все працює. Валідація у нас успішно відбулася. І все окей. Так, далі. Я в першій частині казав про request docs Laravel. Як ми бачимо, у нас з'явився автоматом сам route, потім request параметри, які є, ну, які умови є для цього, тобто вони обов'язательні. Сам метод post і якби є навіть де можна зробити запрос. Як ми бачимо, у нас вернуло validation error. Тобто досить добра документація для Laravel. І вона дуже якби корисна, коли є декілька розробників. Наприклад, є розробник для Android, наприклад, для iOS і для веба, наприклад. І всім же ж їм не будеш якби показувати, розказувати, які дані передавати, і що, скільки передавати, з якими умовами і так далі.
Тому якби дуже добре, коли ця документація автоматично собі створюється, і кожен може зайти, якби з розробників, подивитися на неї, от, передати дані в тому вигляді, форматі, і в якому написано і потребує запрос, і якби дуже економиться час для розробки в загальному. Так. Далі. Давайте ми створимо тепер сервіс. Сервіс, в якому будемо визивати ще один метод, який буде в нас створювати користувача у базі даних. Так. Називаємо public function register. Сюди ми передаємо масив даних якийсь, дата в даному випадку я назву. Масивом буде приходити і вертатися також буде масивом. В самому методі ми визовемо наш зміну, хай буде user поки, потім модельку user, create і масив даних, який ми отримали на вході в наш метод data. Так. І вернемо нашого, імпортуємо клас, модельку нашу, AppModelUser, і вернемо наш user. Return, тут ще, тут return напишемо user. Окей. Так, теж пропишемо документацію. Так. Окей, так, return. Так. І підключимо наш сервіс сюди, щоб ми могли достукатися до нашого методу в outService. Через конструкт ми і якби підключимо наш outService. А потім визвемо вже в нашому методі регістрів. Окей. Так, пишемо private read only, назву нашого сервіса, outService, і зміна, в який він буде записуватись. OutService. Окей. Так. Все. Давайте документацію ж напишемо. Пішпідок, окей. Так. Далі. Далі. Беремо наш, визиваємо сервіс в нашому методі регістра. Вдаляємо це все лишнє. Sys outService. І наш метод в OutService Register. І в нього передаємо масив даних із нашого реквеста. Request validate. Окей. Так. Окей. Окей. Так, давайте пробуємо зробити запрос. Так, у нас тут користувачів бази тільки один. Test.com. Mail в нього. Давайте напишемо test2. Send. І
У нас 500-ка. Більше аргументів. Масивом передаємо. Окей, метод string validate. Нам треба масив. Так, окей. Йдемо в наш контролер. І в нас тут неправильно написано validated. Міняємо validated. Окей, є. Так, чудово. І йдемо опять пробуємо запрос зробити. І знову у нас помилка. Не може знайти name. Ну, ми що передаємо? А проблема в тому, що ми масив в масиві передаємо. Дата вже в нас йде як масив. І ми передаємо ще в масиві. Тобто ми просто обираємо масив з нашої, ну, з нашої дати. В общем, пишіть отак. Просто create data, бо дата в нас вже масивом йде. От, так, можна зразу трошки скоротити return зразу нашого запросу в базу вернути. Так, окей. Пробуємо ще раз. Я дописав ще password, так як він там у нас обов'язковий бази даних. Так що допишіть так само password в самому запросі. Потім в rules повинен password бути обов'язковим. І у моделі теж там, в общем, user. Теж він повинен бути в fillable. Вот. Так. Окей, закриваємо. Це нам також більш не потрібно. І давайте знову зробимо попитку номер 4 чи 3. Так. Пішов запрос. Знову у нас требує, що це. Допишемо toArray як масив. Тому що ми коли вертаємо, ми ждемо, що воно верне масив, а воно вертає об'єкт, тому що з бази даних зразу всім об'єктом воно вертає. Так, все, ми поміняли на toArray і в нас все якби відбулося. Так, видаляємо дві за, дві, так, тести теж ще те видаляємо. Давайте ще раз проведемо тест, фінішний, як то кажуть. Так, пишемо тести, тести. Так, send. І в нас записався, як бачимо, під ID-шкою номер 9. У нас створився name test3. Давайте обновимо саму таблицю. Так, є ID-шка номер 9, test3. Пароль захешувався. Тобто, у нас створився новий користувач. І, якби, все. Підписуйтеся, ждіть наступні відеоуроки.